12:00 в Україні. Це час новини. Далі проаналізуємо першу половину п'ятниці. Забруднена вода може досягти Київської області вже за кілька днів. Такі прогнози Міністерства захисту довкілля. У разі необхідності «Київводоканал» готовий застосувати реагенти і активоване вугілля, щоб прибрати неприємний запах. Уже зараз на Київщині та Чернігівщині працюють аераційні установки, які штучно насичують воду киснем. Фахівці роз'яснили, що масовий мор риби в Десні стався не через отруйні речовини, а через задуху. Тому зараз ситуацію намагається виправити. Всередині серпня, нагадаю, з цукрового заводу в російському Тьоткіному скинули органічні відходи. До Сейму та Десни потрапили щонайменше 6 тисяч тонн. За даними Міндовкілля, загинули понад 30 тонн риби. По всій довжині зараз річки по Сейму, ми, починаючи від кордону з Російської Федерації і до впадіння в річку Десна, кисень вже в межах норми. Риба мала мор риби, відбувався не із-за того, що там вона отруїлася, а із-за того, що була задуха в рибі. Відповідно, для цього потрібно проводити аерацію. Ми почали проводити аерацію з Чернігова міста. Спершу поставили аераційну установку обласна державна адміністрація. В місті Чернігові вони поставили біля лодочної станції. І потім, після того, ми поставили ще три аераційні станції по Чернігівській області і три аераційні станції ми поставили по Київській області. Працюють вони цілодобово в постійному режимі. Біля кожної аераційної установки знаходиться чергова бригада, така, як ви тут спостерігали. Тому цей процес відбувається на всіх 7 локаціях на даний час постійно, цілодобово, до того моменту, поки нам науковці, в тому числі, не скажуть і не покажуть відповідні там лабораторні дослідження, що, в принципі, можна припиняти роботу в таких установах. Нардеп від «Слуги народу» Олександр Куницький потрапив у новий скандал. У мережі поширили відео, на якому парламентар і потерпілий спілкуються з правоохоронцями. За словами заявника, поліцію викликали через те, що нардеп нібито вдарив його ногою. Цьому передувала розмова. Чоловік запитав Куницького про його колегу, нардепа Артема Дмитрука, який утік за кордон. Поліція з'ясовує обставини подій за участі нардепа. Щоправда, прізвища парламентаря не називають. Через поясніть, що сталося? Я їхав на самокаті, мені побачив дуже медійну персону. Мені захотілося з нею поговорити. Став розмовляти з цим чоловіком, знімає на камеру. Він не заперечував, вів зі мною бесіду. Запропонував мені поїсти морозиво. Я відмовився, тому що не було ще одної там ложечки. Потім я поїхав далі. Ну, пішов на самокаті далі, з самокатом рядом. А він мене взяв і ногою отак от піхнув зі спини, зі спини. Він мене зі спини. Ось ця людина. Да, ось ця людина, да. Зі спини мене ударив ногою. Люди, стоїть, будь ласка, документ, поки так розумію вас. Я можу йти? Ні, зачекайте, будь ласка. Ви хочете писати заяву відповідно даної ситуації? Думаю, що так. Нагадаю, що це не перша бійка за участі Олександра Куницького. Торік він і Артем Дмитрук побили хлопця в Києві. Відео з бійкою і свідченнями потерпілого оприлюднювали тоді в соцмережах. Гучна ніч була у Маріуполі. 4 години детонували склади в селі Глибоке. Як повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко, влучили по складу з боєкомплектом і ракетами для систем протиповітряної оборони. Місцеві спостерігали за грабу від вибухів. Її було видно на відстані до 10 кілометрів. Окупаційна влада думає про евакуацію села Портівське. Російські військові перекрили рух у бік Маріуполя. Частково закрили трасу Мангуш-Маріуполь. Росіяни атакували Україну шахедами. 26 ударних безпілотників запускали з Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Як повідомляють повітряні сили України, 24 дрони збили у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. Від вечора аж до удосвіта росіяни атакували Нікополь. Цілили з артилерії та запускали дрони камікадзе, повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Постраждала жінка. З уламковим пораненням голови її доправили у лікарню. В Нікополі окупанти потрощили 3 приватних будинки, господарську споруду, зачепили лінію світла. Гучно було у Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах.
4 людей убили окупанти на Донеччині за минулу добу. Ще 10 поранили. Про це повідомляє обласна влада. Через ворожі обстріли пошкоджені за 30 приватних будинків, кілька багатоповерхівок, а також адміністративна будівля і об'єкт інфраструктури. В Краматорському районі знищили 2 вантажівки, які доставляли гуманітарну допомогу. 4 людини загинули, ще 10 постраждали. Такі наслідки російського удару по Боровій на Харківщині. Повідомив про це чинник обласної військової адміністрації Олексій Нігубов. Також росіяни обстріляли керованими авіабомбами Харків і населені пункти області. Постраждали 8 людей. У селі Морозова долина FPV-дрон пошкодив автівку, поранений чоловік. Цей конфлікт розпочала сама Росія. Так, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер відповів на путінські погрози. Він нагадав, що це Росія напала на Україну, і якщо захоче, Москва може просто зупинити бойові дії. А Україна має право на самооборону. Напередодні кремлівський диктатор заявив, що удари у глиб Росії високоточним західним озброєнням означатимуть, що НАТО напряму бере участь у війні з Росією. Путін наголосив, що супутникові дані для таких ударів Києву надаватимуть союзники. Сьогодні глава британського уряду зустрінеться в Вашингтоні з президентом США Джо Байденом, обговорюватимуть дозвіл на використання західної зброї у глиб території Росії. Ну, Британія дозволила бити по цілях у Росії. США близькі до такого рішення. Офіційно країни поки не оголосили про свої наміри, але низка авторитетних видань з посиланням на джерела твердять, політична воля є. А от публічного оголошення може і не бути. Мовляв, щоб не провокувати Москву. Цей дозвіл військово-політичне керівництво України буквально вигризало у західних партнерів. Важливу роль зіграли візити до Києва державного секретаря США і міністра закордонних справ Великої Британії. Тему продовжує Анастасія Кокалко. Росія має відчути наслідки війни. Фраза, яку неодноразово промовляли союзники України як в Європі, так і в США. То коли ж слова перетворяться у дії? Останніми місяцями Київ з усіх сил тисне на Європу та Штати. Головна вимога – отримати дозвіл на ураження військових цілей у глибині території агресора. Одним країнам це рішення дається простіше, ніж іншим. Але в першу чергу Україні потрібно переконати Сполучені Штати. Йдеться про дозвіл на використання американських ракет «Атакамс», а також британських «Storm Shadow», які мають американські компоненти. Дальність їх ураження складає 300 і 250 кілометрів. Зрушення в цих перекиданнях м'яча є. Британське видання The Guardian з посиланням на власні джерела повідомляє, що Британія дала дозвіл на використання ракет Storm Shadow. Це питання стало головною метою візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена та глави МЗС Британії Девіда Ламі. Вони хотіли особисто почути про плани та цілі Києва. Ймовірно, рішення вже ухвалили, та оголошувати його не будуть задля уникнення зайвих провокацій. Водночас Володимир Зеленський підтверджує, Україна на зустрічі з представниками Британії та США представили деталі використання далекобійної зброї по цілях у РФ. Вчора була зустріч з секретарями двох держав – Сполучених Штатів і Об'єднаного Королівства. Зустріч була дуже серйозною. Україна була щодо далекобійності на цій зустрічі дуже підготовлена, дуже переконливою і дуже детальною. І це важливо, що наші партнери всі ці деталі, сигнали від мене особисто сприймали. Не забарилася відповідь від США. Вашингтон також працює над послабленням використання своєї зброї. Про це напередодні візиту Блінкена заявляв Байден. Виданню «Політіко» стало відомо, що нібито роботу над цим планом вже завершено. Після України Блінкен завітав до Польщі. Там на прес-конференції з головою МЗС Радославом Сікорським фактично підтвердив слова українського президента та натякнув на переговори з союзниками щодо зняття обмежень. В Україні я був з міністром закордонних справ Ламі. Ми прибули до Києва, щоб підкреслити нашу непохитну підтримку в умовах російської агресії. Те, що ми дізналися від наших українських партнерів, стане основою для обговорень з іншими союзниками, партнерами найближчими днями та тижнями. І доречно розпочати ці перемовини тут, у Польщі.
Польща зняття обмежень теж підтримує. До того ж, не забуває нагадувати про передання Україні заморожених російських активів. Як Захід, ми повинні продовжувати постачати Україні передові системи протиповітряної оборони, а також маємо зняти обмеження на використання далекобійної зброї. Ракети, які вражають цивільні об'єкти в Україні, бомбардувальники випускають з території Росії. Жертва агресії має повне право на захист. Україна має право використовувати західну зброю для запобігання військовим злочинам. Водночас ми закликаємо до більш рішучих дій щодо конфіскації заморожених російських активів. Хоч тиск України уже дає свої результати, та деякі американські медіа переконані, що офіційного озвучення рішень ми не почуємо аж до 20-х чисел вересня, до початку зборів Генеральної асамблеї ООН. Тим часом низка американських конгресменів активно тисне на Байдена, закликає ухвалити необхідне рішення якомога швидше. Анастасія Кокалко, П'ятий канал. Без членства в НАТО і демілітаризована зона. Кандидат республіканців віце-президенти Джей Ді Венс поділився планом Дональда Трампа про завершення війни в Україні. Він передбачає створення демілітаризованої зони на лінії розмежування між Україною і Росією. Венс каже, що ця територія буде укріплена, щоб росіяни не змогли знову напасти. Але він не уточнив, хто її контролюватиме. Таким чином, план Трампа не передбачає повернення Україні окупованих територій. Також, на думку республіканця, Київ має дотримуватися нейтралітету і не вступати в воєнні блоки, зокрема НАТО. Венс додав, що цю війну не можна розглядати як боротьбу добра зі злом, а допомогу від Америки як велику гуманітарну місію. Каже, що політика Трампа виглядає так: будьте сильними, але також будьте розумними. Ведіть переговори. Це була цитата. До слова, під час дебатів з Камалою Гарріс Дональд Трамп уникнув прямої відповіді на запитання, чи повинна Україна перемогти у війні. Рейтинг Камали Гарріс зріс після дебатів з Дональдом Трампом. Про це свідчить дводенне опитування від Reuters. Серед зареєстрованих виборців 47% виступають за кандидатку від демократів, а 42% – за республіканцем. Гарріс має на один показник більше, ніж в серпневому опитуванні. Дональд Трамп уже заявив, що не братиме участі в других дебатах. Він переконаний, що переміг у словесному двобої 10 вересня. Але за даними CNN, 63% зареєстрованих виборців вважає, що демократка стала переконливішою. Президентські вибори в США, нагадаю, відбудуться 5 листопада. У Торонто не покажуть пропагандистську стрічку про росіян на війні. Організатори фестивалю вилучили її з списку. Пояснюють це піркуванням безпеки. Нібито фестиваль та громадська безпека були під загрозою. Правоохоронці натомість стверджують, що організатори ухвалили рішення самотужки, і воно не ґрунтувалося на рекомендаціях поліції. Попри все, фестиваль переконаний, що пропагандистську стрічку варто показувати, і організатори хочуть зробити її прем'єру, коли буде безпечніше. Режисерка фільму, колишня працівниця Russia Today, щоб його зняти, вона незаконно перетнула російсько-український кордон, їздила на окуповану Донеччину, 7 місяців провела з російськими військовими. Фільм показали на Венеційському кінофестивалі. Це обурило українців, які вийшли на протест. Свій протест виявило і Українське міністерство закордонних справ. Тотальне стеження за українцями, цифровий концтабір і пошук ухилянтів. Такими припущеннями рясніються соцмережі. Люди розмірковують над метою запровадження в Україні єдиної системи відеонагляду. Такий законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді ще у лютому, а нещодавно за нього взявся профільний комітет. У Міністерстві внутрішніх справ за ухвалення цього документу, адже переконані, що масштабна система відеомоніторингу допоможе розкривати злочини по гарячих слідах. Правозахисники натомість називаються стеженням за людьми в режимі реального часу. Що насправді передбачає законопроєкт і чи варто хвилюватися, Лідія Середюк розповість. Ви можете їх не помічати, але вони вас бачать. Як ви переходите вулицю, заходите у торговельний центр, медзаклад чи вечеряєте у ресторані. Щодня ви потрапляєте у поле зору численних камер спостережень. Невдовзі їх можуть об'єднати у єдину систему відеомоніторингу. Для чого? Пошук злочинців – головна мета законопроєкту про відеонагляд. Нині в Україні працює більше 60 тисяч камер спостереження. Вони різної якості, з різним програмним забезпеченням і належать до різних державних та правоохоронних органів, а також приватних структур. Документом намагаються внормувати правила використання камер спостереження, об'єднавши їх в одну платформу, до якої матиме доступ Міністерство внутрішніх справ. Законопроєкт
проєкт зареєстрували ще в лютому цього року, а днями включили до порядку денного. Адже головний правоохоронний комітет рекомендував цей документ до розгляду в парламенті. В країні є певний хаос з цим питанням. При тому, що не дай Бог щось колись стається, крадіжка, бійка, нанесення тілесних ушкоджень, зґвалтування, будь-який злочин. Ви знаєте, що першим ділом зараз робить слідчий поліції? Він іде і шукає камери. Він іде і аналізує відео. У всьому світі система відеоспостереження є основою безпеки. У соцмережах водночас стало більше заголовків про тотальне стеження за українцями та нібито пошуку хилянтів за допомогою таких камер. Це неправда, заспокоїли у МВС. Станом на сьогодні такого завдання немає. Є завдання в першу чергу розшукувати тих, хто оголошений в розшук. Це офіційний процес. Але я хотів би, щоб всі розуміли, що камери відеоспостереження, от у людей складається враження, що вони покликані і вони встановлюються для того, щоб за всіма слідкувати. Я хочу вкотре сказати, що камери відеоспостереження покликані для того, щоб фіксувати вчинення злочинів, для того, щоб фіксувати вчинення адміністративних правопорушень, для того, щоб фіксувати, можливо, підготовку до вчинення таких злочинів і потім повертатись до цієї інформації, для того, щоб ідентифікувати не тільки тих осіб, які були причетні до скоєння або готування злочину, а також до свідків, які знаходились в тих чи інших місцях, де в подальшому був скоєний злочин. Зворухобив українців пункт, де прописано, що камери зможуть розпізнавати обличчя та отримувати персональні дані людини, яку зафіксують, і це нібито порушує приватність. Утім, в МВС розповіли, що в Україні давно використовують такі камери. На тепер їх близько 1500. Встановлені переважно у громадських місцях, де завжди людно, як от у метро та на вокзалах. Саме вони найефективніші під час пошуку злочинця. Це камери з інтелектуальним наповненням, і це камери, які мають можливість зберігати метадані з обличчя. Створюється певна математична формула, алгоритм, за яким потім, відповідно до цих метаданих, іде порівняння із метаданими, які є, наприклад, в базах даних Національної поліції по особам, які знаходяться, які оголошені в розшук. Якщо є співпадіння цих алгоритмів, цих формул, тільки тоді поліцейський або співробітник, який був ініціатором оголошення особи в розшук, отримує інформацію про те, що громадянин, підозрюваний, можливо, або той, який оголошений в розшук, знаходився або з'явився, наприклад, в метрополітені. Той, хто не вчиняв злочинів, не цікавий камерам спостереження, а відповідно й правоохоронцям, які їх дивитимуться. Доступ матиме обмежена кількість уповноважених людей. Вони відповідатимуть за використання відео. Попри такі аргументи, МВС українці порівняли пропозиції в цьому законопроєкті із досвідом Китаю, де встановлені сотні мільйонів камер спостереження. Насправді некоректно порівнювати Україну з Китаєм, але давайте порівняємо для прикладу. В Україні ми знаємо, що сьогодні використовується близько 60 тисяч камер відеоспостереження. В Німеччині близько 5 мільйонів. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, там близько 50 мільйонів. Але також все ж таки хотілося б згадати, що в Китаї встановлено близько 200 мільйонів камер відеоспостереження. Зрозуміло, що і кількість населення, і територія набагато більша, але у відсотковому співвідношенні ви розумієте, що в Україні досить некоректно говорити про створення певного цифрового або концтабору. Також переймаються українці правомірністю та безпекою відеомоніторингу в умовах війни. Журналісти проєкту «Схеми» оприлюднювали розслідування, де йдеться, що чимало камер відеоспостереження, встановлених по Україні, могли мати російське програмне забезпечення та передавати дані до Москви. Ті камери, які належать до структури правоохоронних органів, від кібера так захищені надійно, стверджують у МВС. Утім, є чимало приватних камер. Це з одного боку, коли система одна і все підключено, то ви з однієї системи будете все захищати. Тобто сфокусуватися на одній системі і будувати систему захисту більш уніфіковано для цієї системи, що не треба вам мати окремих 60 тисяч камер, а у вас кожна камера підключена до якоїсь системи, ця система захищена. Ну і відповідно це набагато легше робити, ніж коли у вас все розрізнено. Це з одного боку, це плюс. З іншого боку, якщо система погано захищена,
то, отримавши доступ до цієї системи, там комерційний хакер або держхакер якоїсь країни отримує доступ до однієї системи, де є усе. Зараз війна, і це небезпека від ворога. Ну, а крім росіян, ще є не дуже добрі люди, які дуже хотіли б скористатись доступом до таких камер. Єдина система відеомоніторингу має убезпечити і від зливів відео з камер спостереження. Натомість правозахисники побоюються службових зловживань та переслідувань людей за допомогою відеокамер. Євроінтеграційний комітет парламенту, який не рекомендував документ до розгляду у Раді, вказує на інші загрози. На жаль, цей законопроєкт порушує акти права Європейського Союзу, які чітко визначають певні обмеження для використання штучного інтелекту для обробки персональних даних. І ми це вказуємо у своєму висновку. Йдеться про те, що ці персональні дані, вони, якщо збираються, то вони не можуть збиратися в режимі реального часу, наприклад. Або можуть збиратися в режимі реального часу тільки тоді, коли йдеться про якусь чітко визначену ціль, якусь короткострокову. Законопроєкт про відеомоніторинг ще може зазнати суттєвих змін, оскільки попереду голосування парламентом у першому читанні. І якщо воно буде успішним, підготовка до другого. Лідія Середюк, Микола Довгий, П'ятий канал. Ще на 10% зростає ціна на овочі в Україні до кінця цього року. Такі прогнози фахівців. Спекотне літо, відключення і ціни на світло додали вартості городині. Тож, борщовий набір уже дорожчий, ніж торішній. Які овочі є на ринку і чи дорого скупитися, в сюжеті Яни Лимаренко. Продавчиня Людмила перебирає овочі в ящику, щоб зважити покупцю. Каже, часто трапляються підпечені, тоді таку партію продає дешевше. Бідкається через спекотне літо, городина постраждала. Тож і ціни намагається ставити залежно від якості. У неї перець 15 і 30 гривень, але на ринку сягає 80. Зараз в тренді перець. Перець червоний, перець у нас білозірка йде, але залежить все від качества. Яке качество, таке ціна. Частина урожаю, те, що я говорила, сонце своє справу зробило і дуже багато припеченого, вялого. Ось, наприклад, це результат сонця запеченого, оце результат сонця. Але взагалі, то я вам скажу, що урожай можна вважати, що нам усім фатить. Пані Тетяна також торгує городиною. Каже, все виростили родиною. Цього року спека, тож затрат на полив суттєво більше. У місяць поливають на більш ніж 2000 гривень. Додавали клопоту відключення. Були великі перерви у поливі, бо зрошувальна система електрична. Але і полив не дуже допоміг, врожай поганий. Тому це також позначається на ціні. Цибуля практично не змінилась, вона жару любить, трохи її ми поливали, а капуста, всі шкідники України злізлись на капусту, і капуста навіть на поливі погана. Ми знаємо, там багато фермерів, які капусту взагалі здіскували. Ціна то практично 20-30 гривень. Ну, по мені плохо орієнтуватися, бо в мене багато цибулі. Ага. А капуста, то, звісно, дорого. 30 гривень на капусту – це висока ціна. А того року була яка? 10-8 була одна. Велика різниця. На капусту різниця велика. А якщо там брокколі, браті, цвіт, ну брокколі взагалі 150 гривень кілограм. Пані Наталії на прилавку огірки та помідори теж домашні. І ціни вищі, ніж минулорічні. Цього року не врожай, тому що літо в цьому році було дуже жарке і спекотне. Для овочів це не дуже гарно. Води випили, я огірочки посадила, перші огірочки вже в мене давно посохли, а це огірочки посаджені другий раз. Садили ми їх в липні. В липні така спека, вони води випили скільки, що це просто жах. І ми думали, що вони навіть, корнева система не приживеться.
втричі подорожчали цього року більшість компонентів борщового набору. Картопля, цибуля, капуста, буряк та морква – по 30 гривень за кілограм. Перець на борщ зріс несуттєво. Можна придбати від 15 гривень за кіло. Чесник в ціні не змінився – по 100 гривень. Але на ринку кажуть, це ще не останнє підвищення цьогоріч. Дорожчало, да. Та, по-моєму, я купувала картоплю на зиму по 12 гривень за кілограм, а зараз 30. Як її, може, буде трошки дешевше, але я сумніваюся, таке жарке літо було, спекоти, що сусіди викопували зовсім погано, все повсохло. Майже так, що, мабуть, така ціна і залишиться, може, трошки на 5 гривень дешевше їду. Картошка не вродила, капуста не вродила, яблуки всі осипаються, ну, в общем, в цьому году якось так. Ціни кусаються, але дефіциту овочів не буде, кажуть у Черкаській ОДА. Область увійшла до п'ятірки лідерів з вирощування городини. Аграрії посадили 22 тисячі гектарів овочевих і 52 тисячі гектарів картоплі. Очікують урожай гірший, але достатній. Картоплі – 500 тисяч тонн, овочевих буде 400 тисяч тонн. Ціни, що стосуються здорожчання овочей, звісно, як стверджують ті, хто їх вирощує, будуть залежати саме від енергозатрат, оскільки в нас є відключення системні, і багато господарств переходять на альтернативні види для того, щоб навіть підтримати той же самий полив чи той же самий збір урожаю. Бачимо подорожчання також і палива, тому відповідно ці речі будуть закладені в ціну наших овочей. Станом на вересень це, мовно кажучи, не відчувається, але трошки згодом, мабуть, сама цінова політика буде дещо збільшена. Я думаю, що відсотків до 10. Нині на ринку покупців не так багато, як було до повномасштабної війни, кажуть продавці. Люди економлять навіть на найнеобхіднішій городині, тож до воєнних виторгів не мають. Одне нам треба, щоб була в людей достойна зарплата і пенсія. І тоді вони будуть купляти нашу продукцію і не казати, що ми свої. Чи дерем з них останню сорочку. А направда, то ми ж нічого не дерем. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Крапка випуску. Наступне дивіться вже о 13:00.